Працюючи в магазині, до мене дуже часто звертаються покупці, які тільки починають займатися фідерною риболовлею або взагалом просто починають тільки рибалити. І вони не хочуть вкладати багато коштів в свої оснащення і звертаються з таким питанням, наприклад, щоб я їм запропонував недорогий, але надійний шнур. І саме сьогодні ми поговоримо про такі шнури, які повністю закривають це питання. Всім привіт! Ви на каналі Флагман Шоп і з вами, як завжди, я, Олег Демченко. І сьогодні ми поговоримо про новинку, а саме шнури Флагман Force Ring Feeder Braid X4. Це нова серія високоякісних шнурів, виготовлених за гібридною технологією. Судячи із назви X4, це означає, що шнури чотирижильні. А гібридна технологія заключається в тому, що дві жили в шнурі виготовлені з поліетилену і дві – з поліестеру. Завдяки цій технології ці шнури стають ще більш абразивостійкими. А саме, вони довше живуть і не так швидко перетираються при ловлі на каміннях або на бровках поросших мушлів. Адаптовані під фідерну риболовлю і виготовлені в кольорі Grass Camo. Завдяки цьому вони камуфлюються дуже гарно з дном або просто в будь-якому кольорі води. І риба не так помічає цей шнур. Представлені в розмотуванні 100 метрів, завдяки цьому і ми бачимо невелику ціну. Звісно, пропорціонально, якщо буде більше розмотування, і зростає ціна. Кому не потрібні великі розмотування і великий метраж шнурів, це саме для тих людей. Ми можемо використовувати ці шнури в якості шок-лідера. Коли ми ловимо, наприклад, на тоненький восьмижильний шнур, і він не такий стійкий до абразиву, ми можемо використовувати шок-лідер із цього чотирижильного Force Ring шнура. Він більш абразивостійкий, і також, коли ми ловимо з важкими годівницями і на дальній дистанції, нам потрібно зробити силовий закид. І саме цей шнур буде виступати у нас в якості шок-лідера. Також дуже гарно підійде для дитини, коли вона тільки починає ловити на фідер, і ми хочемо її навчити, вона не буде кидати далеко, їй не потрібно дальні закиди, і ми можемо використовувати цей шнур як основний. Тобто 100 метрів на дистанції 40-50 метрів – це достатньо. Звісно, якщо ми вже будемо ловити на дальніх дистанціях, коли нам потрібно далеко кидати, ми вже звертаємо увагу на інші моделі шнуров, які вже доступні в більшому розмотуванні 130, 150 або 300 метрів. Виробляються у 5 найбільш популярних діаметрах. Перший, це самий тонкий, 0,12 мм з розривним навантаженням 7 кг. Наступний 0,14 мм, розривне навантаження 8,2 кг. 0,16 мм, розривне навантаження 10 кг. 0,18 мм, розривне навантаження 11,5 кг. І самий останній, найміцніший шнур 0,20 мм з розривним навантаженням 12,8 кг. Що я хочу сказати, резюмуючи все, що я сказав про ці шнури, а саме Flagman Force Ring Feeder Braid X4, що це шнури недорогі, ціна – якість. Вони дуже гарно підійдуть для рибалок-початківців, вони дуже гарно підійдуть також для дітей, які тільки починають ловити, а також, коли нам потрібен недорогий шок-лідер, але надійний і міцний. Тому що шок-лідер ми дуже часто міняємо, коли ми ловимо, наприклад, на крутих бровках з мушлею, і у нас шок-лідер періодично, ми коли перевіряємо, він починає сіктись. І ми спокійно і не жалкуючи відрізаємо цей старий шок-лідер, відміряємо знов там 8-10 метрів і заново прив'язуємо новий шок-лідер. Тобто нам не жалко його, він недорогий. Це дуже класно і це дуже вигідно. І найголовніше, він ніколи не підведе.
Якщо вам сподобались ці шнури, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та корисні відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!